Тому, будь ласка, туди, там 4 зони є. Давайте дотримувати зональності у нас для того, щоб ми не займали повністю весь майданчик. А наступний на старті номер 181 Кирило Федорів, підклас новачки КТМ 390 Adventure. Старт по готовності. Йор. Наталії зразу є? Так, один бонус. Один секунд. Юрна на цей приїзд, намагається нахиляти мотоцикл, поворот, там тримається Юрна, така собі а-ля ентурна посадка з контрзвішуванням, але вона, не додає естетики. От. Ну, техніка і техніка. Дивимось. Тут головне перший приїзд, тримати концентрацію, приїхати хорошо, правильно по схемі, не прогавити повороти. Хоч і виглядає нестабільно, мені ця техніка не подобається, вона не дуже стабільна така. Тобто нема контакту хорошого з мотоциклом. Правильно приїхало. Перший пішов. Так, всі послідовності приїхав, на жаль, дивимось. На жаль, не знаю, як